автомата. 4 литра. Она уже больше. 4 литра. Она уже больше не позволит. Знаешь, ты же видишь, как я стою. Дивиться, чтобы нас всех не зажили. Только я ее не взял. Сейчас две выскочит. Ну, да, хай так. Полная разборка. Как его захотел? Сбирать? Так, так, дивіться. А так. А то, что мне сбирать назад? Да. Бачите, вас открылось. Нема ничего, одна сформировка. Ты пустые, и так, опа. Зрозуміло? Нічого складного. В мене загинув чоловік, загинув брат чоловіка, потім загинув чоловік у березні 22-го. Плюс зруйноване майно, прямий приліт в квартиру. І мама захворіла цього всього, не витримала, теж помогла. Ну, мотивація, в принципі, у мене така. І ось 22 червня у мене племінник зник без вісті на Авдіївському напрямку. Тому мотивація у мене є. Дуже я зла на окупантів. Доступ до... От, не бойте вам... Ви туди вдавити маєте. О, нітку поміняти. Якщо так трапиться і якийсь навіть один збитий шахет буде на моєму рахунку, я буду вважати, що, в принципі, моя місія на цій землі виконана. Просто не хочу, щоб було боляче. У вас абсолютно все правильно розкрили. Просто вставляйте. Забувається геть. Прекрасно. Назад збираємо. Щоб ви в бою могли його прочистити. Во, тільки що взяв, забирав і діло. Ні, ну тут треба буде. Ні, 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 поміняти треба буде номера. Зато вдома є. Те, що я не хочу, щоб їм щось на голову впало. Я маю контролювати цей процес. Мені сказали, що приїзд за охорону справді. І в мене була зовсім мирна професія. Я викладач у минулому. Але зараз так війна міняє людей і потрібно якось пристосовуватись до нових реалій. Є жінки, які теж можуть допомагати. Чому? І багато чоловіків відправляють, наприклад, на нуль туди, ближче до фронту. Я вважаю, що жінки можуть держати свій фронт тут, ті ж самі бойові відьми, збивати шахеди. Ми можемо так само, як і чоловіки. Сняли, магазин вытащили, сразу рука тут ждет. Когда говорю перезаряд, потрібно допомагати країні. Я казала, і так просиділа 2 роки після повномасштабної. Ніде я взагалі не військова, не зв'язана з військовим нічим. І жалкую, що не приєдналась раніше. З 3 пальцями, предохранитель, закриваємо наверх. Магазин держим з горловини, ні знизу, ні трошки назад, і готово. Не треба, ось так. То же саме, оружие на осмотр, коли говорю. Сразу снимаем, первым делом, снимается предохранитель. Падать надо. Да. Пробуйте, стрелять какие-то. А, пенечечки. Оп, молодец. На мое место.
Займай позицію, оборонительну чисто. Чисто. Перша двойка прыгала. Перша двойка прыгала. Все будете прыгать. Вот скажет чисто, потом ты уходишь туда, присаживаешь чисто, потом ты за ней. Поняли? Да. Во. Пересела, чисто, целишься. Чисто. Пошла. Понял? Да. Давай, ты не понял, что на ту позицию. Пошел. Пошла. Пошла. Нет, автомат впереди держим. Кого? Локтями. И локтями пошли. Давай. Вышла, сразу прицеливайся. Давай руку. Дальше вперед. Посередине не ходим, за деревьями сразу. Самое близкое дерево — это ваша защита. Туда даешь знак чисто, а потом уже ты подходишь. Понял?